No, tu jesteśmy. Na живом? Айно. А що? Добрий вечір. А щось з чатом стало? Ну, чекай. Момент. Щось недобрі чатові. Ні? Пише ми sign in to chat. Як то? Та я знав, хто я такий. Мій комп'ютер забив, ні? Так їм давно не стрімив, що видите, OBS я вже відклонив. Ану. Так, доти треба гудьбу включити. Включив він. Ну, мала би вже піти гудьба. Мала би вже піти гудьба. О, чути. А, я забув за образчик, добре. Так, секунду, мушу ще вчинити то-то. Як ото буде? То буде щось сякое. Дорос, видержте ще пару минут. Ще пару минут. Так, яку барву туди мені то... Ацяк. Так, ви не видите, що я тепер чиню. Айбо, то не бай. То не бай. Дораз. Так. Клинц. А, між іншим, закіть я се малю. Слухав він тепер якраз інтерв'ю з Петром. Кіть не знаєте, Петра, ото тот, котрий Бетяр. Казав Петро щось добре? Здоров, Томаше. Йой, кілько вас тут вже налетіло здоровлячка, і Робертові, і Сеп F1X, і всім. Так, і Random Character здоров. Ну, Петро добре казав, ти не слухав інтерв'ю, многось пропустив. Направду много. Так, туй. Де воно? Сяк, тепер його треба посунути. Ну, наконець. Значить, як вас заінтересувати, аби сте донатили дещо на банку. Куртує інтро, айно ж. Низько будемо пробувати дещо ще назбирати. Таги все буду... Ну, не таги все, у більшості також заганяв Майкові. Майкавка є у нас такий цімбор, він з нами на серверові бавить. Та ми йому деколи дещо заганяємо. Ну, та він на фронті боронить Україну проти Росії, знаєте. Ну, так, сталося. Та треба йому дачим помочи. Ну, та А чого стильця не підкапчав? Чатові. Ви видите? Йой, сірок упав. Сірок зсунувся. Видите, він у мене тут спить на столові. Та він лежав та зсунувся набік. Та впав. Упав та завадився за верету. Та мусив його було зняти. Що м хотів? Добрий вечір, Петре. Ну то спозада цього Петрася стрім запустив. Дуже файне було інтерв'ю. А в мене поламався стиль у чатові. Олем, почекайте. Бо я мушу поладити. Кампець, я так давно не стрімив, і в мене все просто показилося. Такою все. Ну, тут ми є сись. Добре. Десь. Ой. Перебачте за то.
За технічний чоколадки. Найлише ще положу чат. Бо стиль чата ся показив. О. Ну. Сяк? Сяк ліпше? Так, чат, Properties, Custom CSS. Окей. Кай біда. Коротше, у мене ся чат показив. Більше ся... Чуєте, що Петро каже, що більше такого не буде. Саша Терлюжак. Добре прочитав, як це пишете. Слава навіки Богу. Дякую, що прийшли сте. Згруба, що хочу, нинішній стрім буде такий, ось попробую покласти гамору. Бо у новоселиці хибить нам дуже мало. Ми можемо казати на фінішну прямію. Ще ми треба покласти що? Треба ми гамору, млин, валило та й театр. Все. І це, направду, на пару епізодів та й готово. Та й можна новоселицю пущати, вам усім роздавати. Вам усім буду роздавати. Айбо на авто. Треба мені поладити чат. Якого пана милого... А чого воно мені вказує sign in to chat, кіть я давно ся засайнінив? Я не дуже хочу, бо у мене сяк чат указував тепер. Чого воно мені не фунгує? Чого воно мені не фунгує? Ну, як із цим наробляти? Я йому поклав кастомний CSS, а він не то-то. Потерпимо раз всякий чат на нинішній стрім. Кажіть, це не дуже вас мерегує. Гонно бити, це сидіти, розбиратися, пробувати поладити стиль. Бо в мене кастом CSS стоїть, а він його чогось не бере. Терлюжак, ну, перебачте. Може, маленько недобрі то-то. Йоу, я буду з чатом розбиратися мало майпотім, бо я не знав, що з цим чинити. Ну, бо, серйозно, я тепер півстріма, я місяць не стрімив нич, тепер півстріма з кільту, но того ж буду просто з чатом наробляти. Ні, так не буде діло. Пойте, учинимо дещо хосенне. Значить, сидів і слухав якраз Петрову інтерв'ю. Петро там за проект новоселиці ще ніч не каже. Он маєте з долу кастомний. Пак де з долу? Не дуже добрі розумієте раз бесіду русинську, настраєтеся вчити. Добре. Та кіть що звідайтеся, що будемо знати, вам будуть казати, то вам поможемо. Що у нас туйка є? Кіття мете у одному з послідніх відей чинивим потік. Ото якраз сесь. Тут у нас є ще один, це вже третій потік. І хотів їм сесь потік так учинити, щоб з нього фунгувала тота. Оби гамора бралася з нього воду, та якраз гамору планую чинити туй. Таким собі наметав маяки, можу повісти, ось туйка у нього буде то та платформа на забор води. Туйка.
А туйка буде сама гамора, а туй десь у мене, значить, буде то голесо, котре епен... то голесо, котре епен крутить. Аби то вчинити, треба нам, значить, буде якийсь матеріал. Можемо віддав зачати раз із платформи, увидіти, раз можеш витягнути ту стіну, обись ми виділи, яку широку платформу можемо вчинити. Хоч на другого боку платформа і так буде у одну ширину руно до хижі. Указати банку грибів? Йой, не можу тепер, раз не можу, бо я ще не переклав. Є в мене велика банка 3-літрова, або я зажену маленьку, таку на пів-літра. Убисте не то. Убисте не думали, що я вам роздам у швидко своє багатство, я зажену лише пів-літра грибів. Або то, за благое діло. Видків, де ще ви знайдете кушницькі гриби? А я вам їх зажену нову пошту хоч куди, хоч на край світа, навіть у Прагу. Carpathian Cactus, здоров. Якраз кажу, ж дуже давно не було стріма. У мене тільки у системові у швидкося поломило. Ніч нормально не робило. Мусив тут налажувати много чого. Та, видиш, чат дотепер по-людськи не фунгує. Но, треба нам буде при повно смереки. Треба нам буде маленько дуба. Я си так думав, ось мож із стигли витягнути частину стін у самій хижі. Як у хижі? У тів, що... у тів, де буде сама гамора, та там можеш учинити стіну із тигли. Мені се видить це доста логічно, і це буде символізувати, ось гамора ся поклала доста недавно, та й ось ж гамора ся поклала недавно, та й ож газдася добрі має. Возможно, там була майстара хижа на то, а він її лише дуже недавно розобрав, та й поклав нову, витягнув стіни вже з тигли, бо завод у нас тут є, фабрика, яка тиглу чинить. Збираємо гроші нашому цимборові Майкові, котрий тепер на фронтові боронить нашу державу від окупанта. Скурта сяк. Ми собі тут покладемо варштаг, учинимо си пів блоків і зачнемо видав тут класти падемент. А далі будемо никати. То би може ще, навіть не може, то би треба учинити якусь ладичку, бодню, аби туди скласти, що нам не треба нараз із собою. Наприклад, сяк. Моцна Новоселиця, дякую. Я старався. І це вже дораз півгода цей проєкт розростаться. Тільки, кукнемо, де у мене там карта? Кукнемо карту. Значить, і це тепер сякое велике село. Виціть від фабрики, тут транспортні доки, тут людські хижі, тут є корчма, церков, тут є торговиця, і тепер уже тут буде гамора. І тут, нараз за торговицю, я планую покласти театр. У театрові буде і бібліотека, між іншим. І це вам так, спойлер на будучність. Сесі вже такі майвеликі структури я планую чинити так, ось строїти буду на стрімові, аби можна було з вами показкувати, з вами і порадити, бо дуже часто позирачі мені щось таке підкажуть, що я не знав. Не лише в плані того, як то вчинити у Майнкрафтові, а й дома щось мені можуть підказати, таке
із структурного плана, ось як то та друга газдівська єднотка мала визирати, так? Доки буде стрім, доки буду обірувати, значить, може 2 години, може 2,5, 3 максимум. Бо я з роботи, та я теж не маю свіжий. Та так. Гися каже, будемо старатися робити на перспективу, або як побіруємо. Нас 2-3 години. Айно. Ну, та й основна задумка то учинити по максимуму, що можемо туй на гамору. А ще, мені ся видить, у мене туй парно, получаться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я туди продовжу ще на 1 блок. Я щось недобрі полечив. Хочу би було не парно, аби легше було стріх учинити. Просто кіт не парно, та там стріха горі буде май паранна. Чогось я не кладу на коцках? Сякое на серверові насправді було б майтяжко чинити. Ну, ні, на одного бока було б легше у тому, було б легше з ресурсами, бо люди могли б помагати. Або на серверові легше і заважати. Наприклад, перше і найважное, що коли на серверові щось чиню, та дуже є залежний від того, цидако спить чи ні. Ну, просто гонися заспавнити монстри і прийти мені заважати, фактично. На серверові у мене над тим много менше контроля гитуй, бо тільки я собі все засвітив, я коли хочу, туди ліг спати. На серверові кіть є много людей на сервері, а коли ти там щось строїш, та люди приходять поникати, і деколи вони не лягають спати. І, я майдавно, коли їм стрімив на серверові, то в мене з тим фурт була суєта, насправді. Вояку охранників покласти. Пак, гріферство гонно бути і ненарочне. Айно, хтось міг привести за собою кріпера ненароком. Сякое гонно стати. Зато сякое строїти на серверові я не планував даже. Даже не планував. Посправді, новоселицю ви на серверові увидите. Просто не скоро. Бо ідеальний план був якраз у тому, аби зробити її доступну онлайн. Я не хочу все держати просто у своєму світі. Я хочу зробити так, аби цей проєкт був доступний хоч кому, аби люди могли прийти, попозерати, що тут є доброго. Або я не хочу, аби тут якось щось робив кроме мене, а ведь замість мене. Зато я то зроблю так. Я дошорю я дошорю ціле село, а далі я просто цей світ учиню доступний онлайн, або так, аби ви могли по ньому погуляти, щось побзерати, но аби сте його не могли кивати, аби сте не могли ту ньому ніч чинити. Мені ся видить, це абсолютно нормально. Так, туйка ми якось так все вчинимо. Добре, туйка перший шорсись покладемо. Мені ся видить, мені треба було зачинати із голеса. Мені ся видить, що треба було зачинати із голеса. А покласти когось сокотити, ото не все варіант, бо просто бо це не все варіант. Великий сейф спауна вчинити. І це щось таке, що я собі думав, або ото ся має робити не в моєму світі. Бо цей світ, в якому я тепер бавлю, і це у мене той уживацький світ. І це не креативний режим, я тут не строю, що хочу. У мене там є моя база, де я бавлю, то все. То мені треба, аби то виносити на сервер,
З тим треба побабрати. Ну, коротше, я собі придумав всю ідею уже тоді, коли я це вже почав робити. Бо на самому зачатку я то робив так, на самому зачатку я то робив так, якось так ото буде. Я просто хотів учинити відеоінструкцію, як покласти руснацьку хижу. І коли я її поклав, я порозумів, що дуже добра ідея, і з цього можу чинити майвеликий, майширокий проєкт, мож і другі всякі такі газдівські архітектурні елементи поширити. Я порозумів, що тому є потенціал, та дорадився, я вчиню ціле таке село, і в процесові, як я його робив, лише тоді я порозумів, у цьому проєктові буде настільки велика цінність, буде смисл покласти його на сервер. Руно завтра я це не чиню на коцках, бо я це вже почав чинити тут. Все. Це буде півниця Андрій Терлюжак. Слава навіки Богу. Ти зайшов під якимось другим аккаунтом, я так поняв. Ти писав пару разів, що ти заходиш то з телевізора, то з чогось другого, ні? Се видав. Тут буде то колесо, ні? Да, як так. Ну, наговорив їм повний міг, або айно. Смисл у тому... Смисл... О, господи, це що? Буркася зачала? Айно. Так, я не хочу у дожді класти. Щися пустужу. Мені то не треба. Йдемо спати. Так, це буде півниця. Казав їм уже, айно, у сьому не буде півниці, лише споза того, що це не буде хижа, у якій вся жиє. Айно, це буде туй буде гамора. То твій брат? Точно! То Андрій, а ти Саша. Перебачте. Перебачте. Добре. Це значить, треба буде мало-май розкопати. Das сяк. Так, косиці висадити гет. У вас що, якийсь флешмоб, звідатися мене це буде півниця? Я казав, що не буде. Я дуже давно не був у гамурі, так бим файно все відів. Значить, як то має бути наплановано? Тут має бути то наковало, по якому має лупити молот, айно. Сам клепач, сам гамор має тут лупити. Далі, тут мають бути печки, у яких має грітися желізо перед тим. Роберт, ця звіда теж це півниця буде? Гібавка низька це буде, ні? Чекайте, хтось уже задонатив 25 гривень? А я пропустив? А чого мені нотифікація не прилетіла? Була нотифікація, це я просто пропустив. Була нотифікація. Направду, хтось задонатив 25 гривень. А де? А як? А чого я не то? Господи. Чого не було чути? Не було звукової нотифікації. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Це дуже нефайно. Господи. Не видів ніч.
Не фунгує тагечат, айно. Та кампець, це не добрі. Це дуже не добрі. Як я то туди можу провіряти? А ну чекайте, я лише шиковно кукну ще раз ці алерти, бо й це важно. Бо люди там гонять щось класне написати. Ай, ну 25 гривнів. Де є? Ну, Василь написав файного стрімінга, дуже дякую. Інтернет за 20 форінтів. Та то видав не в інтернетові самому діло, ай, ну, а щось му там хибить. А ну, най я обновлю ще раз все. Попробую просто ще раз тут notification згенерувати. With sound. No. Copy widget. Порішав. А ну, я тепер сам собі завержу 5 гривень, поника оце воно зафунгує. Видержте секунду. А, 10 гривень має мало. Чекайте. Я сам собі мечу на банку. Ну, добре. Хочу поникати, це прилетить нотифікація. А ну. Ніч не є, ні? А, сятили бистися. Ну, а сюди вже прилетіло, а нотифікації не було. Ой. Дуже мене підводить Дуже мене низько підводить усе. І OBS, і все. Це пак буде ось я брехач, ні? Це пак буде ось я брехач. Указати мачок? Та никайте, тут у нас сірок. Від кого? Сіроку. Ану, поникай в камеру. Сіркові не інтересно, перебачте. У нього свої діла. Що є? Виділи сте нотифікацію за донат, бо я не видів. Привет. Просили вказати моїх мачок. Ану, укажися в камеру. Сірка? Та сірка я вже вказував. Тепер лиш. А ще й костяка? Май сюди. Ай. Туйсут усі мої. Добрий вечір. Так, у мене ся дуже шиковно кінчила тигла. Добрі. А ви кажете, я в інтернеті не стримлю. Стримлю? Ти в інтернеті не стримиш, ну. Менше гі треба. Так, я ся вертав за тиглу на фабрику. Ну. Та що, та була нотифікація? А, все, була. 10 гривень від Романа. А чого звука не є? А ну, секунду. Секунду. Ну, у мене тут включено. У мене включені всі сесі звукові дорожки. Все, я тепер уже у відео ж 10 гривень прилетіло було ще. І звук є? Я ніч не чув.
Ну добре, перебачте. Тоді пишіть мені в чат, коли є донат, бо я профітьку. Кампець, як сложно з цим вертатися у все ваше стрімлення. Ну, оверкоракета. Нікося не звідав, що таке гамора, бо всі знають, що таке гамора. Тко не знає, що таке гамора. Ану, тко не знає, що таке гамора, напишіть у чат. Узвіться, углусіться. Notification є, лиш текст доста чорний. Айно, без підкладки. Ну, я там тут і стилі не дуже можу правити, на кілько я в курсі. Айно, воно не читать. Та бо я й це зробив напряму через Монобанк, а не через сервіс дяки, бо сервіс дяки не фунгує тепер. Та тут і алерти обробляти не можеш. То треба якось через другу систему. То треба через якусь другу систему, то треба видав через через Donatello. Я відділ, аж овод хуснує Donatello, наприклад. А, ви не знаєте, що таке гамора? Онь двоє? Гамора, то зелена. Зелена Фіона. Ні-ні. Гамора, ото по факту кузня. Кузниця. Такся просто стало, ож у нас на Лисичім є гамора, та я завто так знав. Та й мені ся видить, то нам много деся називала гамора, ні? Ож то не лиш лисицька тємка така. Ні? Поправте ніякіт недобрі кажу, бо я ся теж годин милити. Но мені ся так відділо, ож у нас у Подкарпаттєві усі знають, що таке гамора. Ось то не лиш то та є нащо на Лисичім, а ось то мало має поширений термін. Так? А що в Біблії гамора? Є в Біблії? А, в Біблії є якраз Гамора. Це Гомора. Ось неблагочестивий варош. Содом і Гомора. Айно? Ото не в то, що в Біблії. Ні. Ми туй грішники, ясне діло, так і всі, айбо не он такі. Ні. Ну, як добре зась бити туй. Та що, вже мені в руку назбирали 45 гривнів? Фу. Файні хишки? Файно. Це добрі. Содом та й Гомора, то два варуші в Біблії. Ай, ну було, я темлю такое. Темлю такое, було діло. Так. Сяку чинимо. Ну, і четвертий хотів їм ще викласти. Айно. А далі вже стріху. Ну, сися хижа буде така доста непроста. Ну, усі в хижася не буде жити. Айно, всі в хижася не буде жити. Туйка буде Туйся буде лише робити. Значить, під я точно не буду чинити. Ні, можу учинити наполовину. Значить, учиню так, ось туйка на одну половку під буде, а туйка не буде. Нащо то треба, бо там якусь сирсаму поскладувати треба буде щось таке. Та-та-та. Треба возори. Май високі. Та й видав доста буде з цих возорів, бо туйся буде робити. Далі. Хотівим що? Покладемо один варштак і унну, бо треба нам буде. Надащо. Тут будуть великі двері. Такі ворота такої. Там були в нього ще півблоки, не? Були.
Ага, ні, не так. Я зачну з другого. Я зачну з того, ось я начиню... Я начиню геренди. Так, тут у нас кілька міста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Та можемо 3 покласти. 1, 2, 3, 4, наприклад, туй. 1, 2, 3, 4, наприклад, туй. Не знаю, це так буде парувати. 1, 2, 3, 4. Туй покладу. 1, 2, 3 між цим. 1, 2, 3, 4. А туй 1, 2, 3. Так? Нормально. Зась не є сповіщення. А ви ж прийшло. Прийшло 100 гривень. А нотифікацію я не видів. Мусила бути. Мусила бути нотифікація. Ні? Підтвердіть, дако це виділи сте. Як із тим тяжко. Так, видав треба сесі донати запирати та йтися реєструвати на Донателло та якось так ото рішати. Бо я ся надіяв, хоч текст буде приходити, а то ніч не приходить. Добре, в мене є другий варіант. Я можу просто перед себе тут ще покласти телефон та никати на телефоні. Ото не майбюзивний метод, бо мені туди не приходять голосові. Або хоч буду годин моніторити. Ну, як сися відкрити тепер? Ні, я вірю, що не було. Хоч перше було. Я не пробував вас газлайтити. Просто обідно ж сяк, ні? Як з тим робити? Ось може внися нотифікують лише активне окно? Не знав. Не думав. Чого би так було? Ні, то дуже нелогічно. Воно має через вебхук робити. Вебхукам свистатися, якою у тебе активно є то-то. Ну, послідній донат зайшов, вижу, на 100 гривень. Коли стрім по Факторіо звідаться, Василь? Раз не знав. Тоді колись ми бавили MyFactorio, та пак світла не було, та не було ніяких стрімів, не лиш по Факторіо. На то треба дуже много часу. Насправді була в мене ідея закликати теж цимбру, щоб не бавити в то самому. Є в ній один цимбур, якраз який таке дуже любить, котрий любить епін дуже Факторіо. Ну, та й такі всякі май компліковані бавки. Та я хотів з нимся за то договорити, обось ми уєнно то якось провели. Мені ся любить така ідея. Айбо щось ми то не реалізували, видите. Ну, тут будуть геренди. Оцяк. Одна, друга, третя, а там буде то-то. Що кажеш? Може вони лише Ага. Перше було ні. Як це пише? Ось перше було, тепер не є. Добре.
Ну, ні, можеш так писати, гіпі пишеш. Ото в Ужанській долині нормально сяк казати. А так гечилять ото каже, та так і пише. Доста часто. Кіттися не любить такий варіант, та будеш пакникати, як буде в кодифікації. А як буде в кодифікації, я не знав. І це тепер дуже великий спойлер. Бо, кіть знаєте, може не знаєте, русинська бесіда має стандартизацію у многих державах, но не в Україні. Так? І тепер робиться робота, на то би була стандартизація і у нас. Ну, або колись то стане, як то стане, то вже детайли вам не можу розказати, бо й сам не знав. Так, так. Щось таке? Ні. Не так. Що вченю? Вченю сяк. І так не добрі. Так ми ся не люблю. Так ми ся не любить. О, Серус, фангеймер. Чого така мала гамора? Я не планував робити аж якусь ультравелику. Між іншим, сіщелянник настроїв. Много майчитавого я настроїв. Та й видав не лише у Майнкрафтові. Кіть правді очі никати. Но, чого така мала гамора? Я не планував чинити дуже велику. Мені ся видить головне репрезентувати основні елементи, ось як ото фунгувало. Та й тут не дуже є смисла чинити якусь дуже велику, бо тут і лише я. Раз. А коли буду не лише я, та і так воно буде таке, лише указкове. І все рахуй, тепер чинимо музейний експонат. Мені важливо указати, як воно визирало, як воно фунгувало. І це перший пріоритет. Ну, а кроме того, що тут буде гамора, хотів ще тут маленьку пониже, ну, тут такою буде хижа, тут буде ще хижа, десь буде епін жити. Не факт, що епін у нів буде жити коваль, ото вже таке діло. Коваль може жити і десь інде, просто ж гамора в нього тут. Хоч логічно видав би на одному обостьові було. Або туйка ще буде така майпіціцька хижка, де буде епін боут, де можна буде купити желізну серсаму. То важний компонент. Но. Так бим си думав, ож. Гарадич від горі нап'ють не буде. Та був би смисл туди десь літру покласти. Тут можна набити така колона, а горі не у літра. І все буде добрі. Сяк. А? Добрі буде? Так, других нотифікацій раз не вижу. Тепер уже фурт провіряв. Тепер уже фурт провіряв із страху. Кампець. Йой, ні уроку, вас он 17 мене никат. Бо щось таке інтересне знайшли тут. Ну, треба продумати, значить, треба мені желіза. Треба мені желіза принести.
Нормально? Ні. Ні, мені це не любить. І все заберемо, а тут півблока покладемо. Всяк мало ліпше. Всяк мало ліпше буде, айно. Так, треба нам повну желіза, треба нам ще що? Слухайте, це не добрі. Це не добрі, ось той дерев'яний падемент. Той половку падемента треба зняти. Половку падемента треба зняти, бо там має бути гладкий камінь. Мені ся видить, так буде май раціонально. Назва стріма то баг для Ні. Та де? Хоч направду мав проблему з тим, хотів їм низько нагуглувати образчик, та пишу Гамора, а воно мені видає лише ту зелену з Марвел. Пишу далі Гамора лисиче, а воно мені далі видає лише ту зелену, та й більш ніж. Та знайшов їм у себе фотку з того року. Та дав їм ту фотку. Так, ага, слухайте, а тут не є гладкого каміння, є лише сякий. Так, тиглу раз можу відкласти. Сись туди треба перепалити. Є десь більше? Туй. Желізо. Так, желізо у мене було туй. Все візьмемо. Ну, є пару компонентів, які нам треба продумати, як будуть визирати. Ото сама гамора, яка буде бити, айно. Раз. Друге, як буде... Ну, наковало, ясно, покладемо по-справдішнє наковало, що буде логічно. А як буде то-то? Печку треба буде вчинити там? Айно. Добрі. Ай. Я то заінтересований. Чинити гамору. Ну, ми це чекати не будемо. Бо то буде довго. Лишню землю можеш викласти. Ага, даже сяк. Ну, кілько міста мене займало, то без толку опусто. Щось мені вицить ще гонно бити треба. Та видав раз, нет. Далі будемо видіти. З чого б ми учинили саму гамору, гиби сам клепач тот? Є в мене десь той андезіт? Мені ся видить, що воно б не піло визирало. У мене лише 9 андезіта, то немного. 9 андезіта то дуже немного. Та що, треба ся вести до мюза андезітом? А ну, пойме сюди, може найдемо у тому. Може у бани найдемо. Пак не гонно бити, бо в мене домак не було ту андезіта. Вестися до мій просто далеко. Це знав бавку Сілест? Я не знав, що то. Не звучить мені якось знакомо. Можете мені зверити у Telegram, наприклад, та я кукну, що то. Добрі? Ну, бо я не чув за таке. Добрі, мав маленького андезіта.
І пенці мені тільки не треба було. Ну, а як ото... Як тот клепач учинити? Є в мене одна задумка, вона, правда, дуже масштабна. Бо так чинив і Таркович, насправді. Мені ся видає, що він так і вчинив був. Бо у нього гамора теж є на коцках. У Тарковича на коцках много майвеликое село гитують у мене. Ви кіть... Ну, кіть бавите, та можете зайти побзерати. Це чекав Stalker 2. Ну, проєкт інтересний, бо я б не впою, що мені дуже любиться сама бавка. Треба би вийшла. Stalker 2 то бавка, яку нам посправді треба. Не лично мені, бо я її не купував, або я бавив перший Stalker. Ще на дискові в нього був. Ото був досить такий інтересний експірієнс. До якої години буде стрім? Ну, некий. Тепер 9 Києва, 8 нашого. Ще буде мало годину. Мало годину. Май точно не вповім, бо і сам не знав. Но, що я з цим хотів? Треба ми двоє градичі. Терас усьо. І я то хотів. Ну, пак, ясно ж перенесли. Де би не перенесли? Все не понизько. Та ні, якраз нормально. Та й туй не понизько, на голесо буде міста. На голесо буде міста. Просто ж тут туди наковало буде не то маленько. Ні. То мало не так мало бути. Сам не розумів, що хочу. Сяк хочу. Ну, сяку би така опора була. Що доста логічно. Ну, а цей клепач. Окей, бо він був оцяк на дві ширини, та... Ні, туй понизько. Туй понизько на сесе. Це треба було, значить... Та так і вчинимо. Щось у мене підвисло. О, вирівнялося. Так і вчинимо, ось у нас буде просто дві висоти. То абсолютно не проблема. Тут і так буде камінь, то це буде мало майнисько. Все з подлашту і так треба було знімати. Ну, і все так буде. Ош. Ні, навіть не туй. Ото буде туй. Туй буде спуск ниже.
А цяк на одну півгарадичку. А тут вже падемент буде з каміння. Тут вже падемент буде з каміння гладкого. А цей клепач я вообще хотів учинити якось так. Якось так. Або ото туди, значить, сюди треба докладувати щійно селеміно, оцяк. Сякий би був клепачище. Та я б його лишив всяк туди. Най буде. Но. Тут мені треба що? Мені треба наковало. Ось воно має тут стояти. Ну, більше як є, но мені їх треба пару учинити. Кілько я їх можу учинити до мак? 7. Чиню 6. А цяк. Все нормально буде. Ну, а ще окремі десь тут будуть. То майдорас. Требася провернути. А в мене ще і так є желізо. То не бай. Якраз лебіга стримить. Ото якийсь термін, який я мав знати, а не знав. Айно? Що таке лебіга? Це лебіга. А куди я се вертав? А, я се вертав за камінням. Йой, розкажіть мені, Дащо. Я так давно ніч не стрімив, йой. Насправді, я коли-то прочитав та подумав, може, стрімить кось якийсь мій конкурент, якийсь великий мега-стрімер Лебіга. Я не знав у кого-то. Ну. О, тут є і скло. Мені там треба буде скло? Ні, я там видав оболоки вчиню теж із прозорів. Учиню оболоки з прозорів. Так. Ну, будете розказувати, що Мігальний Волошин через корщі перебігти. Я лінивий чат зробив. Я цілий зачаток стріма пробував його поладити, в мене не вийшло. У мене чогось не аплаяться у OBS-ові стилі. Яся з тим довго промучив і не поладив їм. Не знав, у чому біда. Ну, гейбо, догадувався, в чому гонна бути біда. Айбо так їм і не поладив. Лебіга топ-блогер має фіт з Що? Сікав Дорофеєву. То тако така. Ну, прийшов овод мене критикувати, що я недобрий чат учинив. Ну, пак, воно не файно сяк, воно визирать ліниво. Або я тепер не міг ото поладити. І не знав, що тепер з тим учинити. Так, сяк у нас буде заходити. І то вже темна нічка, то бо треба спати. Не сердіться на мене, я пробував то вчинити. Я пробував, меніся раз не дало. Я попробував імпортувати треш-стрімер, ага. Ну, я в OBS-ові знав таке чинити, я таке вже чинив. Я імпортую стилі
сюди, заміту, нажимав ОК і воно фунгує. А тепер чогось не зафунгувало. Кобим знав чого. Кобим знав чого, та вчинив бим. Та вже бим поладив. Оціночне судження, поки як. Ми всі тут лише як суб'єктивні люди. І лише як суб'єктивного не сме думати. Ну, я ся насправді тут поскоро поклав. Бо мені раз треба стисати землю. Чого в мене вже бах так много сміття? Раз викладемо желізо, сесе. Добрий день. Скипить смерек. Дуже ми його треба тепер. Ну, треш-контент знав, у якої то. Або щось за конкретний блогер не знав. Anyway, Гися каже. Не знав, як поладити раз стилі у OBS-ові. Пробував їм тепер лише заново їх теж перезаверичи, перезагрузив їм тот блок. Ніч. Які можуть бути альтернативи? У тебе таке було? Я не знаю, як то поладити тепер. Бо у мене фурти з чатом було добрі, а низько не добрі. Чого? Не знав. Супер камінь. Ну, сяк буде маленько ліпше. Так, а то та мега печка, яка у мене там буде. З чого би її вчинити? Її теж може з якогось. О, її можу взагалі з глублубка, наприклад, викласти. А я виклав то. А от стигла. Я тиглу з собою не взяв, правда? З кам'яної тигли. Ясне діло, що з кам'яної. Ну, та й тут ще двоє на... Я можу їх май близько покласти цьому. Ну, то треба видав раз ту покласти ту печку, вже аби відіти, як воно буде визирати. Так, желізо, все, яке в мене було, я тут і склав. Айно. Мені, значить, треба буде желізний рушту чинити. Взагалі, треба лаву. Треба лаву взяти. Будемо пробувати вчинити щось поранне. Ну, забив візьми кілу голову. Тепер зась думав за тот чат. Вони просто чекали, не могли піти до мій, виділи сте? Farflower. Богу жаль, не є раз ніякого графіка. Коли буде слідуючий стрім, не знав. Бо то напряму залежить на то, чи я буду мати час, бо у мене робота, і спозад роботи я часто часу не мав. Низьки просто освободився мало скорше. А на що я сюди прийшов? Я прийшов сюди за кам'яну тиглу. Айно. Сяк. Даже і сесіда візьму. Ну то треба мати час. А у мене тут є ще лава. Є у мене десь тут лава? Ні, то видав, треба буде думі. То треба буде думі. Графіка не... Я би хотів мати на автографік. Давно, ще до війни, я стрімив раз у тиждень регулярно. А вать у п'ятницю, вать у суботу, коли в мене там був час. А вать у четвер. Тепер когось твою банку грибів забрав. Ану чекай. Я тебе повім тако. Ану, обновляйся.
Якийсь мацур. Якийсь мацур. Плюс в чат кить Мігаль Лінюх. Написав Гець. Ож плюс в чат кить Мігаль Лінюх. Ну, плюсуйте в чат. Зась, з Монобанка теж нотифікації не приходять. Я не знаю, у мене не стрім, а тотальна проблема. Вам має бути ганьба, кіть ви мені тепер звержите якісь гроші, бо це не серйозно. Сяк стрімити не мож. Це я не стрімер, а й лінтюх, видите? Ну, плюс в чат, сяк, добре. Як би то ліпше зробити? Ні, треба зась откласти get. Сюди. Тут має бути ще й відро з водою. Ну, не зовсім відро, а і то-то. Як це кличе? Котел. Даже мож не єден. Вони тут мають бити. Так. Туйка такий попри сесе має стояти. Єден з водою. Айно ж туй. Єден туй туди має ще стояти. Єден покладемо, наприклад, туйка. Тут буде вода. Та й тут і два треба води наляти. А треба ще принести лаву. За лаву уже мусайся буде вести думі. Дорофеєва була у врем'я та й стекло. Кудись постікало врем'я. Айно, я не знав. Не знав, за кого говорите. Перебачте. То треба було мені ще... А, у мене є ще одно відро води. А я щось не догадав то розмножити собі. Ну, раз маємо лише один плюсик, та й то туди лили, так вижу. Ото видав, Андрійся заганьбив, аж він хотів плюсанути, аж я лінтюх, а видите, аж більш ніко не плюсує в чат, та стало му ганьба. Та що? Не бай. Я знав, що так ся стало, та й сталося не добрі, айбо, ну, що я тепер учиню? Так, то треба було не так, то треба було тут собі вчинити много води, а далі я з цього, наприклад, учиню собі тут ще такий колодязь. Айно ж я си тут такий учиню колодязь. Сяк. Ну, і тепер будемо мати порядок. Тепер можеш сюди всяде води наляти. Сяк. Треба нам тут якісь лади ще видав, ні? Треба нам лади. Завіжу, ти же не знаєш ковто? Пак, я знав, мені мож у многому завідіти, а й бо у всьому не біжив ним. Дака оповість нас також не добрі, ось я ся не розумів у модерній поп-культурі, айно ж я, значить, далекий від челяди. Так? Туйки покладу ладічку. Но, сюди раз викладу то, що мене... О, потовченої цигля, я... То сяк треба було поміксувати, а я профітькав. А тут треба... Так, все забираємо. Ну, пробую мозгувати мало, як має визирати сись
цех одну. Так, тут треба буде пару цих гарадич лупнути. А цяк. Ні, не сяк. Був то було гіба. Може сяк буде? Може найбув то сяк було. А там буде лава. Да, як так. Ну. Валберг. Здоров'я. Добрий вечір і вам. Яка смерека виросла. Ну. Чого не софтвіндик? Чому всі Майнкрафти... Що? Як вам оповісти? Я софтвіндик бавив, кой мавим на нього дяку. На все треба мати дяку та й час. Лично для мене цей спіцій проєкт Новоселиця є майпріоритетний як софтвінд. Пробачте, всяк є. Кожний раз свій дворець спіхує, не? І я не думав, що це щось недобре. І це абсолютно нормально, що кожен членник бичилує свій проєкт у першу чергу. Софтвінд я буду ще бавити, точно. У мене є запланований летсплей по ньому. Просто там фурти ще виходять якісь обнови, щось ся мінять. А у мене не є так много часу, аби зробити довгий летсплей. Споза того, я не хочу, аби летсплей був перерваний обновою, яка помінять щось, на що я бизував. Розумієте? Діло не в тому, що там я якось недоста тому приділяв уваги. Біда в тому, що у мене менше часу, як я би хотів. Домак. Всякіть скурта. Оби не аж предеталізовувати. А ми підемо, повеземося до мені, треба мені лаву. Треба мені мало 4 відра, може більше. Без лави там далі діла не буде. Так, де моя штація? Десь сюди. Все, так легко від вас Гейтс украв банку грибів? Ви серйозно? О, видите, він якраз пише в чат, у нього ся кінчить отпуск і буде камбек, значить прилетить ще якийсь апдейт. Та я би так хотів я хочу вчинити летсплей. Якийсь адекватний, хоч на, не знаю, 5-10 епізодів. І я дуже не хочу, аби апдейт вийшов посеред того процесу, бо воно мені гоно щось поламати. Наприклад, він забрав музичні інструменти. Їх тепер не можеш основати в самобавці. Все, у мене катастрофа. Ну, а Новоселиця – це мій проєкт, який я придумав, і ніко другий, кроме мене, його до кінця логічного не доведе. Значить, і це абсолютно не чудно, аж я місяць не мав стрімів, бо я не мав час, раз не було світла, дали спіхував їм другое. І це абсолютно не чудно, аж я стрімлю якраз Новоселицю, до якої я наконець дорвався, а не щось друге. Та не сердіться, аж я бавлю своє. Так просто мусить бути. Сяк Мігаля лишили без музичної будучності. Айно. Я писав за то. Я писав за СС у чатові, там десь був, дискордові, ож було б файно, коби мож було у софтвінді якось так ото включити, аби у самобавку мож було основати музичні інструменти, навіть яких не є на серверові. Бо головна проблема була якраз із сервером. Це ви знаєте, це не знаєте, у сервера софтвінда є, у софтвінда є гиби сервер свій, кличеться Hardwind, там
Много людей бавили уєнно, і люди злохоснували ту гудьбу. Люди злохоснували, і то почало по інних людей мерегувати. І просто вирізали з бавки тот модуль із музичними інструментами. Та й готово. По апдейтах. Наступні оновлення будуть тільки фіксити те, що є глобальне, мабуть, не будемо завозити, каже Гець. Видите, значить, уже Гець каже, уже воно потихеньку підходить до своєї фінальної форми, і далі апдейти вже будуть лише багофіксами, а не буде появлятися більше, а менше якогось конкретного контента. Ану, когось там мені ще задонейтив. Йой, добре, написав Василь. Чекайте, це вже від Василя не перший донат. Бо він це ще звідав по Factorio, значить, вже в общому 225 гривень задонатив. Та, слухай, банка грибів іде Васильові. Зробити музику на нотних блоках? Не лінуйся. Мегалінюх. Кампець. Прийшли, забулили мене просто. Закрумплилення. Видите? Відьма в лодці вже 2 місяці там. Ні, вона більше. То та відьма в лодці там ще з минулого року 100%. Ні, навіть ще має отдавна. То та відьма в лодці там з моменту, як я до Маку чинив був тот реселив на моби. Просто мусите розуміти, ото я планував. Чекайте, як ото було? Я вам укажу. Я поклав був 6 реселів на моби, аби мати експірієнс. І я й був ту відьму, то та босорканя тут сидить у лодці вже дуже давно. Я хотів її вихоснувати, аби вилічити зараженого зомбі-селянина, бо я у других людей відео ж так зробити можу. І в той момент я ще не ходив у Недер. Я портал у Недер поклав туй. І можеш поглядати, де ото. Можеш поникати, коли я ходив у Недер, можеш полічити, яка ото була. Да. Так, все. Раз. Май великий донат від Петра прилетів. На крумплі горячий, каже Петро. Все, май великий донат прилетів від Петра. І мені сьогодні тож банка грибів повезеся у хуст. Раз ото визира так. Йой! Маленько не спалив хижу. Ні, то вже тепер не Гець. То вже тепер другий челянник. Так, ні, сяк не буде. Сяк не буде. Сірамка я видав туй, покладу. І там буде желізна серсама. Там буде желізна серсама, наприклад, лопата та й фейса. Все би було логічно. Щось таке майгаздівське. Айно, бо чекан не так часто мігаль на радостях се забив. Гонно бити. Донатики не проходять, я не знав чого. На початку стріма проходили, а далі ні. Ще Валерій написав, кіця файно приникати, на місяці можеш увидіти Карпати. Не фейк, загугліть. Треба буде загуглити. Це є опція загнати гриби Майкові? Є, або тося треба зазвідати його, це так мож. Бо я не знав, де він. І він, ясне діло, не розкаже, де він є. Або кіть хочеш свою банку передати Майкові, я абсолютно не проти. Так, лаву я хотів викласти гет. Значить, якісь такі головні компоненти почались ми робити. Тут у нас наковання все є.
Печка є. Сись молот є. Треба буде звон учинити ще то голесо, котрим буде крутити вода. Треба буде, значить, зробити ту заляту платформу. Штуйка. Треба вчинити цю платформу. Голесо. Вода найстікат на голесо. Айно. Ну, я вже мав якийсь план. Мало хижу не спаливайно. Де є список донатів? Список тих, ко задонатив? На другий стрім то вже треба мені ладити якось через через другу аплікацію, бо я тепер просто з монобанка зробив. З монобанка можеш тут і віджити витягнути. Та я вижу, що воно нормально не робить. На початку стріма нотифікації приходили, люди підтверджали, що фунгує, а тепер заклялося. Не йде. Не знав чого. Ото видав, треба буде переходити на Donatello. Я бачив, що у овода ото фунгує. Та значить має фунгувати і у мене. А напряму з монобанка вже не буду робити, бо я вижу, і з тим лиш суєта. Списка донатів не є, він є у мене тільки на телефоні. Я вижу, кому мені кілько задонатив. Та раз лідирує Петро Степан Біров. Є такий. Є такий єден. Ну. Я ще щось хотів тут такого вчинити. Наприклад, гамору. Де моє желізо? Так, рушт як се чинив? Всяк? Айно. А чого воно так миготить? Мене все дуже миригує. Або нечистим учинити не можу. О. Що, то нечесно, внися двоє змій тут. Такого не двоє. А Петро Степан Біров. Петро і Степаном ся змій тут двоє на донати. Ну поки як, ну. З чим я хотів сюди покласти? Айсем уже виникав у Мацура, тот, котрий Кот Д'Івуар. Відівим у нього у Кедишові то-то. У нього у Кедишові є то-та. Тоже гамора. Доста інша кавиці. Троє Петро Степан Біров. А із заграничними карточками не знав, це буде фунгувати. Скорше всього ні. Можеш попробувати, або, ну, і це напряму банка монобанка, а так тямлю, ось воно не фунгувало. В принципі, у тому і була вигода дяки, ось мож було то напряму маленько. Ну, не напряму, а ось мож було то. Так, тут маленько желізної руди. Та й гон набити ще, наприклад, туйка поскладована. А цяк. Та й цяк. Добре. Все раз туди откладемо. Золоту не знав, на що брав. Може ще то май припарадити так ось. Ні, не смерекові. Дубові пролази. Десь у нього був той дуб теж. Так.
Значить, дубові пролази. Треба мало набрати, бо і на оболоки нам треба. Отсяк. А то й нелогічно, той мав... А чого? Я мав учинити по-людськи туті. Не селемена, ай. Ну, айно, селемена наметати. Сі-сі. Ацяк. Та й там ото через 3, значить. Бо вони стриміли, то нормально, що вони там стримлять. Раз, два, три. Туй. Айно, там. Так. Кажи адрес, попрошу бути занесли налічку. Якби то було так легко, я би лиш за. Туй все треба. Отсяк. А то віддав і не мусить так було. Ні, ото і не буде видко. Бо я тепер туди пущу стріху на тот верхній блок, то той не буде видко. А, добре, свистатися. Ну, туй здолі ще є смисл. Та й видав ученню туди оболоки. А от ні. То зараз не буду кивати. Так, я дуже шиковно перескакую з одного на друге, то так не добрі чинити. Требася вернути і цьому, ось тут все має бути якось так символічно загорожено. Айно, ось тут стоїть желізна руда. Спресована така. Так. Вона є і туй. Вона ся пак туй плавить. І якимись там щипцями тими, айно, беруть сюди. Се бухкат. Паради. Так ото має фунгувати. Ну. Так, як буде визирати самое тото голесо? Я без поняття. Дораз будемо пробувати. Кілько блоків воно має бути широкое. Мож учинити мінімалістичне, а цекое. Ось все мінімально возможне тото голесо. Та й все треба поміняти на майлюцький сись. Тут пів берега треба маленько стисати, бо помало міста. Ацяк. То можеш розбавити маленько прозорами. І пінсі можемо то лишити і сяк. Ось і це буде таке наше голесо. Ось буде у нас таке голесо. Правда, тут здолі ще хибить. Ну, тепер добрі. Тут домак вода буде. Ой, перебачте. Тут домак вода буде, то нормально ж тут май глибоко буде. Ну, ацяк. А тут якраз буде витікати. Усього бока буде течі. Так буде добрі. Лишню землю можемо раз викласти. Треба, значить, чинити ту платформу, і ми то зробимо так. Jedna опора буде такою горі хижов, а друга опора через 3 блоки буде туй.
Сяк. Сяк. Сись камінь можеш уже забирати. Я вже висоту знав, яка там буде. Косичку посадити гет. Косичка ся ще там пригодить. А кілько там блоків у мене місце. 1, 2, 3, 4, 5. На 6 кладу то-то. 1, 2, 3, 4, 5. На 6 кладу опору. Так. І туй, значить, буде. Там має бути гет-гет вгорі, онь до того. Сяку би була май високо. Ну, не май високо, а сяку би була. Значить, із цього боку цю стіну треба буде піціцько надняти, аби стріха була там. Май там. Добре, я то вчиню. Далі. Ото не з дуба видав буду чинити, а й теж із смереки, де ми тут і півблоки. То буде таке місто, ацяк. А там вгорі буде тече вода. Були в мене гарадичі десь смирикові тут? Не було в мене, ні? Ніко не бачив у мене смирикові гарадичі. Єдна смирикова гарадичка. Міцний стрім на кіко. Пробував його так і здавити, так. Береш стрім, та так. Докися не розпукне, а він ся не розпук, значить міцний. Я ся надію, всяко то було. Бо кіт не сяк, то у мене до тебе, ну, вопроси. Но, хотів їм, значить, ще учинити пару гарадич смирикових. Господи, тільки всього мав у руках. Но, як ото мало бути? Тут ще насправді не кінець. 1, 2, 3, 4, 5. Всяко то буде. Що, телефон ся розпук, або стрім дали, я говорити з динамік. Такий міцний, айно. Що, Михайль кожний вечір через плодом злі. Та бо так май близько. Там є перелаз, або не там, де го треба. Там є перелаз, або такий, що не дуже удобний. Но, сяким хотів чинити. Та й сяк. Обитуй сесе. Учинити ацяк. Ну, та й значить тут теж треба мені 1, 2, 3, 4, 5. А тут опора, так? Так виходить. Ай, ну якраз. 1, 2, 3, 4, 5. Тут б'ємо дерево. Ну. Та цей, значить, ще пона 1 май високий, бо там буде у нас вода. Туйка у нас буде вода. Сталося придумати, як ото учинити, убивно файно було. Ож файний стрім. Дякую. Старався. Треба ми буде много пролазів смирикових. Бо у мене є який варіант. Дораз.
Або воно визирало реалістично, або воно визирало das так, як воно є у тому, у лисичому, то воно має бути ацяк. Штуй вода, або то туди треба ацяк робити. Ось не туй класти сам блок пролаза, або він був там звон. Ну, а ото учинити, то треба якось сяк туди. Якось так. Та й туйка, теж якусь таку гіби кашицю треба бити, ацяк. Та що, будемо якось так пробувати. Треба мені много всіх пролазів. Ага, а ту їм забув все. Сяк, сяк. Добре. Но. Значить, і все буде сяк визирати, сюди буде тече вода. Теоретично я її можу вже туйка пустити. А, вона навіть не тече раз далі. Вона раз навіть не тече, айбо буде. Уже скоро. Уже скоро буде тече. Ну, туди-сюди дали півблоки, та й то-то, та й порядок. Лише треба буде стіну маю витягнути. Мало то не розчитав. Ай, ну бо це якраз по висоті ГСС. А вода буде вище. А вать можеш просто вчинити єдноскатну стріху. Не знав, наскільки то добра ідея. Моцна гамора зелена. Ош. У мене раз і стигли. Вона зелена. Но, туйка тепер буде, гися каже, сама магія. О, я тут вже не можу блок покласти, бо місто зайнято. Айно сим. То туди як буде? Мені треба прозори зась. Много. Швидко, що мав? 18. Як воно фунгує по-справді? Там треба лишити, аби текла вода у долину. Значить, тут має течи вода долі. Лиш не в того бока віддав. Ай, вона має якось... Якось сяк, наприклад. Сяк. Воно має бути якось сяк. Єно, що я собі думав, може замість цих 4 блоків попробувати учинити городину. Як би воно визирало? Олем попробуйме. Інтересно, як воно буде. О, так буде ліпше. Мені ся видає, що так буде ліпше. Ану. Ану? Що бось таке? Ну, мені ся видає, що так ліпше буде, ні? Никайте. З якої голесо має визирати? Угу. Здоров, галичанине. Ні, не новий дизайн. У мене якась проблема. На самому початку стріма я довго просидів з тим, аби попробувати його поладити. І я на нього накладу кастомний CSS, кастомні стилі, а воно мені чогось не фунгує. І я не знав чого.
Я много часу з тим просидів на початку стріма. Безрезультатно. І я просто здався. Бо я хочу стрімити з вами, приказувати, а не сидіти, мерегуватися і пробувати поладити то, що не фунгує. Не? Та раз сяк. Як ся маєш? Давно смеся не виділи, не чули. Я тут чиню гамору, кузницю таку. Що, Сірка пустили сюди? Він заслужив? Він просився, я думав, він заслужив. Як плакав. Просився, казав, хочу туди до Мігальові на стрім. Айно. Айно, несеш його у комп'ютер, люди заслужили видіти Сірка. Никайте. Зато ось нема у налаженого нормального чата, та низько будете бонусний раз видіти Сірка. О, Олько, а ну заціни, якое я голе совчини. Це великий пчол? Це великий пчол? Да. Ник, я вчинив на гамору сікое голесо. Не піло, ні? Тож мені сяде, то ж вода ся не в того бока лє, бо то не бай. То я дораз положу. Момент, у мене чогось музика стала. У мене на фоні була ютубовська музика. Пішло. Добре. Так, там був ще якийсь піці донат. Мушу побзерати. Чекав із Сірка цілий стрім, то він перший був. А ну, там був ще якийсь піці донатик від когось. На 5 гривнів? Ого, я думав, що на 5 гривнів не мож. Там у мене мінімально давало лише на 10. Ну, у когось, комусь далося і на меншу суму. Так, Сірочок обстався тут з нами. То добрі. Ну, тут раз засвітимо. Туй Сем хотів поладити, значить, воду туй ми заберемо гет, бо вода буде лятися на другого бока, сюди. Туйся вода буде ляти. Так, так. Айно, сяк буде. Все, тут вже буде окраєць. Туйся то буде кінчати. Не чути? Я вже включив зась. Тепер має бути чути музику. Тепер має бути чути музику добрі. Аскольд прийшов. Слава Україні! Героям слава! Як ви мене знайшли? Аскольд, ви тут були? Мені ся видає, що ви мені писали якісь коментарі. Мені ся видає, ви мені писали якісь коментарі до відео. Ну. Вічний двигун мав. Та якийсь мав. Ну, у Майнкрафтові, хвала Богу, вода тече без кінця, ні? Добре, півблоків мені вже тільки не треба, а прозорів мені треба буде більше. Ну, та й туди сесі ще на мечу, та й порядок. Та добре, не бай. Та... Кажу ж, тямлю вас, писали з теми щось у коментарі. Того раз доста, не? Це не доста.
Йоу, туди треба нам було пролази накласти. Мені сюди то буде легше зробити сяк. Ото буде многом легше зробити сяк. А далі просто землю згребсти та й готово. Ну. Та... Хоба. Ага, і ту їм забув все. Ту їм забув градичку опору покласти. Як всі коти називаються? Пак сесе сірок. Щось сте могли видіти низько мало майперше Константіна. А не виділи сте 100% бурака. Крем-брюле то-то. Не дуже публічний, можна казати, Мацур. Крем-брюле не любить до мене на стріми ходити, він такий світленький, якраз барви крема брюле. Зато ся так і називати. Дмитро Барвінок. Добрий вечір. Я вас теж не спознав. Хто сте такий? Як сте трафили на цей стрім? Мушуся визвідати, бо тут нова челядь не часто заходить. Та мені інтересно. Так. Ага, і тут Гарадичум забув. Ну, все. Руновняся і Гарадичі кінчили. Ну, ко був на лисичим, уповіжте, це похоже виходить. Це нормально визирати. Бо мені ся видить якраз то-то. Там на стрімові на заставці мала бути фотка. Указуй мачок за донат. Ото то несправедливо буде. Бо так, коби кожен робив, та, ну... Так, коби кожен робив, та усі стріми би були лише з мачками. Я ще дотепер слабо, но ще дотепер надіюся, що може вам і інтересно, що я тут розказую, а не лише мачки. Правда? Правда? Ну, бо я не видержу конкуренцію то-то. Я не видержу конкуренцію з мачками. Мачки має файні люди. Все вже гибо всі знають. Сим уже ніч не вчиниш. Кажи мачку. А, ви би хотіли. Йой-йой. Так, тут щось недобрі. Тут щось недобрі стало. Ага, я поняв. Я фактично поклав би воду не у цей блок, а у тот блок. А мені його треба у цей блок покласти. А, сятив бися. Час у часу заходжу, просто не пишу. Ага, ну, когось пише, когось не пише, то не бай. Головною би вам все любило то, що ви тут видите. А мені треба придумати... Ну, за перше, дуже класно, що тут вода вже сяк тече. Айбо і все мало не добрі.
у мене получилася, коротше, така дурничка. Ось, я не можу покласти воду а не на цей блок, а не на цей блок. Бо вони обидва гонні бути waterlogged. Не знаю, як то справно об'яснити. Коротше, учинив маленьку біду сам собі, споза того, що той долі вихоснував півблоки. Раз не знав, як ото рішити. Як би то рішити? Ну, видите, я покладу воду на півблоку долину гіби, та вона просто тече долі з нього. То не дуже ефективно. Аскольд каже, що так мене знайшов на ютубові, аж зайшов рекомендація першої відео моє. Ну, такої сяда коли стає у якихось людей. Як конкретно у тій рекомендації фунгують, розказати не можу, бо сам не знав. Ну всі би хотіли, бо Михайло йшов на роботу, а мачки би робили стрім. В принципі, усьому многі согласні. Усьому многі согласні. Но. Ось один берег має бути вчинений з каміння. Дораз, не годен їм проплисти. Ну. Тут долі вже має бути стояча вода. Угу. Все, порядок, добре. Кіт спить на стрімі 10 годин. Так і є, він тут лежить. Ну, кіт ся таке стає, ож я ся обставу робити з домі, ож не йду на офіс, та сірок руно сяк ге тепер, а ну не кайте. Сірок руно так ге тепер, лігат туй попри мене і лежить. Все, і це в нього робоче місто. Та Олька фіглюєш, все. Я пішов на роботу, та й сірок пішов на роботу. Та й коли стрімлю, то він так само любить тут біля мене лячити та й лежить собі. Ну, та перше він був там, закритий в другій кімнаті. Він був там закритий в другій кімнаті, та він ся почав шкрептати та й мнявкати, бо Олька пустила дміні. Мені казали, що це руснацька. Айно, Аскольд, це русинська, а вать руснацька. Мож і так казати, по факту.
Так, як ми вчинимо цей потік сюди? Намечимо, як це буде плести, айно сюди. Сюди попут берега. Це насправді треба той май закласти. Туйка я планую вчинити тот театр. Та мені не треба, бо через нього потік тік. Тут якраз накопав їм земли та й все і закладу. Це якраз добрі. Від творців пофарбована стіна сохне в реальному часі. Ну, он такое я чинити не буду. Або, ну, сплячий мачок многим інтересний. Якась там стіна покрашена, бо він це буде вивертати деколи, знаєте, буде щось таке чинити. По-русинськи говорять у Закарпатській області в основному. Ну, та й у других кудися переселила чилять виціть у совітський час. Айно, гонося стати такою, що вас тут цімбори з якогось там Києва, котрі, наприклад, дома говорять по-русинськи, або на людях ся ганьблять. Такое гонно бити, ну, таких менше. В основному люди ся повністю асимілюють, в основному. Та тут ті люди, які пішли та ще знають говорити, та діти їм уже в основному не будуть так бірувати. Ож будуть розуміти, але не будуть знати говорити. Це стандартна практика. Все, в мене вже землини є. Як ся потік називати? Я ще й сам не знав. Я казав, щоб позирачі придумали, а вони не придумали. Я думав, що позирачі придумали, то вони не придумали. Ну, як ото буде значити? Він буде йти сюди маю бока, бо тут буде сам театр тот. Всяк. І сюди буде затікати. I висажу десь інде. Яке слово? Чекайте, бо не дуже вижу. Геренда. Є таке геренда. Хочете знати, що то? Хочете знати, що таке геренда? Никайте, ми у хижі. Над нами плафон. Це геренда. Геренда – ото селемено, котроє мечеся поперечно на хижі, на котрому держиться плафон. Це геренда. Одна, друга, третя. Ну, добре, порішались ми проблеми з шумом. Всяк буде май тихо. Так, тут ще земля.
Геренда, а не геренда. Геренда. Так би був потік сперед театра. Де би був потік сперед театра? Ну, потік буде сюди йти, бо театр туй буде. Никит. Я хочу, щоб театр був туйка. Та мені нормально аж потік сюди закрятав, бо він би був не сперед театром, він би був посередині, де має стати театр. А то не буде добрі. Пойте, ще й сих запалиме. Це би проти вже Женевських конвенцій. Но ви ніч не виділи. Пословникові Керчі гроздь. Я не знав, що то. Ай, ну, чекав би, може, плафонд, ото щось германське. Ото, ну, не чудно. Абсолютно не чудно, що щось германське. Так, ми тут продовжуємо потічок. Ага, тут добрі. Тут його, значить, далі треба унадіти. Сяк. Сяк. Знайшов у словникові генерал Баба Бабиш. Я не дуже розумів, що таке генерал Баба. За що взагалі йде бесіда. У словникові можеш много чого знайти, або треба знати контекст основання. Бо без того можеш зайти в блуди. Ну, потік уже набирає якусь адекватну форму. Ту їм забив. Сяк. Так, капець, стояча вода у потокові. Або туй іншак не зробиш. Ну, туй іншак не зробиш. Туй нагиб просто май потихи тече. Розумієш? Бо туйка вона тече май шиковно. Айно, так все насправді треба розламати. Та й все теж. Ацяк. Туйка вона тече шиковно. Туйка вона тече шиковно. Туйка вона тече майшиковно, а туй вона вже мало маю спокоює, бо це руноє місто. Ну. Як у Майнкрафтові вчиниш на руному місті текучу воду сильно.
Ото тяжко. Ну, а тут вже сяк лишу. Сяк файно буде. Ясне діло, що там доробимо ще, що треба із таким декоруванням. Раз тут потік лишимо. Вернемося від нашої гаморі раз. Поникаємо, що там ще маємо такого важного доробити. Стріху, насправді. Не похобіло би стріху вчинити. Так, і ой, що там пишете? Глядав із Геренду. Ой, бо то... Чекай, Геренда чи Геренда? Через Гися мало писати. Ні? Господичку, словник... Де ми є? Ну, Геренда є таке. Горизонталь... Ну, балка. Є таке, Геренда. Щось глядав. Якусь генерал-бабу знайшов. Є Геренда в словникові. Не знаю, можешся поділити якось тим? Ану, вамся зажене в чат. Сяк. Айно. Просто так ся стало, що тепер лише один такий, можу повісти, професійно учинений словник русинський. Є їх більше, суть і другі словники, і на другі язика, і вони менш професійно зроблені. Ну, сяк просто є. Я хотів... А не є більше тигли? Була тигла ще, я десь точно лишав. Не туй? А де міг лишити тиглу? Була ще тигла, ні? Це мене вже глючить. Я видав поніс був на місто. Хотів їм витягнути ще стіну на один блок. Тут буде ясне діло перемітка ще якась, от щось таке. Щось їм хотів відкласти. Може відра. Сераз мені не треба. Тут у мене десь було каміння ще, і з того треба буде вчинити тамк комено. А це кое читавое буде комено. Ну то майпак. То майпак. А раз мені треба ще тигли взяти і продовжити стіну. Ну а чийсь там був схибив на букву, бо Г ренда та й Г нер маленько інші слова. Андрій вже в третій раз відаться, Кюко буде йти стрім, при тому більш ніч не пише. Ну добре, я фіглю. Ще може дасть півгодину, не більше. Ми вже стрімимо якраз 2 години, та ще дасть півгодину та й буду кінчати. Бо я, в принципі, уже такі основні елементи, яким хотів, то я вчинив. Далі пак я зроблю... я тиглу геть до мій понісники, на яким розумний. Я далі пак учиню таке мало май компактне відео обзирання на гамору та опублікую його відео. Бо тут ще, робота ще не докінчена. І я кажу не лише за то.
І я кажу не лише за саму хишку, де ковачі роблять, бо казав йому, що треба ще мати ботик, у котрому буде продаватися то все матержиння, котре вони чинять. Лопати, фейси, то все. Воно ся має десь продавати. Та я собі то так планував, штуйка, наприклад, під цим дубом буде такий піці-ботик, де можна то все буде купити. Мені сьогодні то дуже логічно буде, ні? Коли будемо метати корсари в шахти Солотина? Не знав. Я дуже люблю автокорект. Чистований пан Ракета. Це паніко, не знав, як вам казати. В даний момент і це мій локальний світ на моєму комп'ютері, но я планую дуже скоро викласти його в публічний доступ на сервер. Та ви будете гонни зайти в новоселицю і все вшитко відійти самі. Як хочете довго разом з цимборами, но треба ще піцицько почекати. Все буде, но не нараз. Так. Ну, так і цяк уже буде майвисокості на туйка на один блок, та можеш уже чинити і нормально то стріху двоскатну. Можеш двоскатну стріху чинити супокійно. В принципі, то якраз можемо, тим якраз можемо і фіналізувати нинішній стрім. Айно, то може буде з офіційного Майнкрафт клієнта зайти, в тому якраз і задумка, щоб то може було легко поникати, аби вам не треба було ніякі моди собі класти, модифікації, ніякої бабрачки. Купили Майнкрафт, зайшли на новоселицю. Все має бути легко. Ні, я буду класти приват. Я вам не дам ніч міняти. В смислі, би було майвесело. Би було майвесело комусь поламати всю мою роботу. Так, стріха. Йдемо чинити стріху. Треба буде мені ще смерекою принести, бо всього буде мало. Айно, всього точно буде мало. Даже не розникується ніякий другий варіант, кроме як запривачена територія. Бо на такій висоті нормально буде, айно. Ну, бо кіть сервер буде доступний онлайн хоч кому, та є небезпека банального гріферства. Айно ж, гонни прийти якісь люди, яких я не знав, які хочуть мені нашкодити, і вони нашкодять. Споза того, новоселиця буде таким музейним проєктом. Він буде доступний у двох варіаціях. Бо я і зроблю доступ на сервер, аби ви бачили все, що я построю. Но в той самий час я дам вам в відкритий доступ копію світа, в який ви будете гонни зайти локально саменькі. Розумієте? Не кладь приват, кладь моно. Все весело, ну. Які ще плани на новоселицю? Планів сталося немного. Насправді, я би так уповів, аж ми вже на фінішній прямі. В даний момент я кладу гамору. Далі ще планується покласти млин. Далі ще біля млина має бути валило. І має бути театр. І в принципі все. Ну та ще пару хижів, просто би якось фіналізувати край села.
Так? Айно. Пару хижів чи край салати, і все, та й все готово. Фактично, можеш казати, мені треба ще, може, місяць, максимум 2. І все буде готово. Чистований пане Дельта, я не розумів, за що ви кажете. Ну так і домак не розумів. Никите, як ото фунгує? Коли я цей проект докінчу, та у мене буде публічний сервер, де можна буде поникати, погуляти по новоселиці, но там ніч не можна буде робити. Кроме того, я саму копію світа архівом дам вам в доступ, і ви будете вони собі то скачати локально і чинити там, що хочете, строїти там, що хочете. Ну, то буде окреме від публічного сервера. Все. На тим конець. Тот світ, де обсерваторія і готель, то окремий світ. То окремий, в якому я просто щось в креативному режимові із гостями кладу. А сесе строїлося в уживацькому режимові, значить не в креативові. А сесі всі ресурси, все я добивав своїми руками. І мені ся видить, в тому є якась, в тому є маленько друга цінність, не? То проєкт маленько другого масштаба. Режим спостерігача всім, хто підключиться. Ну, щось таке. Никайте. Видите? 10 гривень від Василя якогось прийшло. І це коли? І це тепер? Фунгують нотифікації від Монобанка, або якось паскудно. Виділи сте? Айно, Дельточко. Пак. 10 гривень попросили послідній раз указати мачку. Ники, ту є, сірочок, золотенький наш, манюнький. Так се рахує? Ой, там уже темна ніч. Айно, видиш, з того обсерваторію, у нас просто на серверові повно тих обсерваторій, я їх теж строїв. То було доста весело. Або мені ще треба смереки. Мені всього помало. Треба ми ще смереки взяти, аби ми могли докласти стріху. Та й на тому відео будемо на низько кінчати, а я пак що там ще хибит та до шліфу, та пак викладу відео десь видав на другий тиждень. Бо в мене ще на очереді тепер є на відео. Є ще одно велике відео, яке я в даний момент монтую. Я ще ані третину не зробив. Ж таке масштабне. Надіюся, аж полюбиться вам. Ага, думав, що якийсь публічний сервер лише маленький. Тот, де креативності всякі? Ні, то теж у мене на моєму комп'ютері. Просто я знайшов. Не знайшов, а розібрався на конець. Розібрався на конець, як то. Галю казав мачку. Розібрався на конець, як у локальний світ підкапчувати гостів просто. Та нащо мені на туті креативні відео держати окремий сервер, котрий буде їсти гроші фурт, я можу то чинити на своєму комп'ютері. Та фактично мій комп'ютер і був сервером на то. Та й нормально.
та й нормально. Так, щось ще звідайте. Може я буду меми чинити, бо у Ігоря раз не є дуже сміховані, з котрих може чинити меми. Я тя прошу. Легко. Я не можу нікому заказати чинити меми. Кітькось попробує вам заказати чинити меми, плюньте му в лице, бо тот челянник не має чести. Ну. Низька був дуже класний стрім. Мені ся дуже полюбило. Коли буде відео з гостями? Якраз монтую відео з гостем. Лиш не з Новоселиці, а із креативного світа, там, де строїмо без плану. Був у мене ще один гость, учинились ми дещо класне, і то відео ще в процесі. Просто кажу, я не встиг обробити ані третину матеріалу. Ну, маєте порозуміти, ото ми підключаємося, созвонюємося, каскуємо, строїмо. У мене там пару годин матеріалу, які мені треба детально проникати, вибрати, це було смішно, це не смішно, це було взагалі інтересно, і, ну, і щось із тим зробити. Повирізати недобре. Якраз за отося звідеш. Ну, та буде скоро. Яся дуже надіюся аж до виходних встигну вчинити, аби сте могли собі у неділю півгодини зачилити, никаючи моє велике відео. Айно. О, Дельта, бра, уже щось чинить. Уже щось там чинить, никайна. Ну, я дуже радий, ось ви зацінили проєкт Новоселиця. Він мені ся дуже полюбив. Це моя така персональна... Як би то правильно оповісти? Даже не просто велика ціль, якої я хотів досягнути, а такий мій підсіцький історично-етнографічно майнкрафтовий проєкт. Який так може. Порядок. Обсерваторія від слова обзирати. Айно. Окей, а Костя іншого щось сказав? Стріха є? Є, добрі. Ліпше си не представляти, від котрого слова обсерваторія. Айно, то. Сікоє ми вже знаємо, за сікоєсь ми вже говорили. Ну, похоже на то, що у Лисичу на Гамурі. Бо мені сьогодні то ж нормально вийшло. Далеко не ідеально. Тут якісь нюансики. Наприклад, з водою може було то якось ліпше вибрати, але я раз не знав як. О! А кістяним порохом кіт-то-то-та... Ні, то без толку. Я поняв. Яка моя такою улюблена бавка, не знав. Тяжко я звідаєте. За послідні 2 роки я найбільше бавлю якраз Майнкрафт.
Та це можу поїсти все моя любима бавка? Видавайно. В даний момент точно так. Що буде далі, не знав. У минулості теж було не так. До Майнкрафта дуже любив Skyrim. Любив Доту. Ну, як любив, я бавив Доту много, вона мені була інтересна своїм соціальним компонентом, бо в Доту треба було бавити із цимборами. Я дотепер бавлю Доту з цимборами, але вже не так часто, просто бо всі ми люди, у нас не є часу. Любитеся тот звук від Монобанка? Йой, там був ще один донат, а мені зась не засвітило. Зась був донат. Я видав то-то. А ведь просто неуважний, а ведь що? Ага, Петро Степан Біров. Навтов би на слідуючий раз був нормальний віджит та й чат. Буду старатися, чесно. Хоч ото не мені гроші підуть. Ну, офіціально тепер треба заляти воду в ціть. Все, пішла вода. Все, тепер вода з потока вже тече сюди, наповнять цю платформу. Далі з цієї платформи вода пущаться сюди на голесо. Голесо ся крутить. І то голесо через механізм має запущати у хід цей великанський клепач, цей гамор, і він так клепле, та й получаться від того дуже паранне желізо. Так, той рушт можеш покласти. Ну, туйки треба буде ще, правда, світла накласти, бо щось тут дуже темно. Та й то не будуть факлів, то буде щось друге. Айбо. Ні, то не так. Чи не ми мало має симетрично сяк. Пішла вода гейбріхні посилові. В Майнкрафті дуже любите строїти. Ну, мій брат лиш приходив біля мене і повів, що то саме. Ай-яй-яй. Ну, ото я. Лиш не все мав на все час. Тепер на бавки май мав час, та й май інтересно. Ну, в принципі, на низьке можемо попіцяцьки сохранятися. Ми учинили основне, що треба було. Значить, це ще не конець гамори. Я ще буду доробляти. Но основне, ми вчинили цю водозаборну платформу, учинили ми голесо, учинили ми сам клепач, сам гамор, гейся каже. Піцісько ми задекорували ту желізом, якоїсь має тут плавити у печах. Мені се видить, у нас низько дуже добрий прогрес. Латинізм, а знайшовся слов'янський корінь. Ти за що кажеш? За гамору це що? Бо гамора то не латинізм, а що? Германізм. Все. Я поняв. Я можу отсяк зафіксувати камеру та сяку би був. А ну, сірку. Поникай на люди. Ой, як обернути камеру? Обсерваторія? Сірку, поникай маленько на люди в камеру. Поникай. Перебачте, мало тяжко було і никати. За обсерваторію кажеш. Ну, ясно. За обзирання. Позад полубленого цигля коло лави страшної такої гиби лава дораз не удержить та розоллися. Ну, видиш? Заінтересував пише Аскольд Геральдиков, та чиниш тепер дащо всякое. Ага. Ну, я
радий ось на щось когось міг їм стимулувати, бо мені себе самого деколи тяжко на щось стимулувати. Та я радий, ось якась робота пішла на Хосен. Добре, туйка се ще будеся доробляти маленько, бо результат того вже увидите айно окреме на відео. На низьке потихеньку будемося сохраняти. Мені ся було плюс-мінус продуктивно, не без своїх хиб, айно, признався. Є біда з чатом, є біда з донатами, до слідуючого стріма дуже постарався то рішити. Має мало з донатами. Дякую усім, хто прийшов. Низьке було весело, низьке було доста файно. На слідуючий раз видав будемо класти авать валило, авать млин, авать щось таке. Увидимо, порішаємо. І театр нам ся обстав. І після того можемо вже релізити нашу новоселицю. Красно всім дякую. Будьте здорові, майтеся.